лабораторно з рендерингу середовища використання прозорих матеріалів. Зайдіть на сайт ОКМ New York, беріть у меню предмети за вибором та відповідний предмет рендеринг середовища. Найдіть відповідну лабораторну роботу та завантажте в форматі FBX або MAX потрібно заготовку, тобто шаблон роботи. Сохраніть на диску на робочому столі. Відкриємо 3D Max та відкриємо відповідний файл. Файл Open Desktop, тобто робочий стол, дискер, стол і посуд. Ми побачимо ось такий варіант, який треба візуалізувати. Спочатку встановимо фізичну камеру та у відповідний вид. Наприклад, нам потрібен цей вид. Натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-C, з'являється вид із камери. Перемикаємось на вид перспективи та дивимось, як було встановлено камеру. Якщо вам потрібно встановити декілька камер, оберіть відповідну точку зору та встановіть відповідну камеру, натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-C. Якщо в момент встановлення Ctrl-C у вас була виділена якась активна камера, то замість з'явлення нової камери ми з вами встановимо першу камеру у іншу точку зору. За цим потрібно стежити. Побачимо дві камери і маємо можливість перемикатись з одного виду камери на інший. Ось таким чином. Далі натиснемо F9 або Render Production та побачимо ось таку картину. Перемикнемося у вид камера 1 та отримуємо візуалізацію. Фотореалістичну візуалізацію за допомогою сканлайна отримати складніше. Тобто ми оберемо інший візуалізатор. Натиснемо F10 або відповідну кнопку на панелі Render Setup та оберемо у списку візуалізатор Art Render Autodesk Ray Tracer. Трошки зачекаємо. Та після того, як він підключиться, натиснемо кнопку візуалізації. Отже, зображення виглядить досить якісно. Нам потрібно встановити у якості фону, наприклад, градієнтну заливку. Використовуємо пункт меню Rendering Environment та встановимо Environment карту оточення, натиснувши на відповідну кнопку None. У переліку карт оберемо, наприклад, градієнт рамп. На задній план встановлена відповідно буде карта градієнту. Натиснемо рендер та побачимо ось таке зображення. Таке зображення. Закриємо панель ефектів та оточення. Відкриємо Material Editor, редактор матеріалів, натиснувши клавішу M на клавіатурі, або відповідну кнопку на панелі, або Rendering Material Editor, Slate Material Editor. Будемо використовувати во вкладці Materials General Physical Material, фізичний матеріал. Наприклад, ось такий матеріал. По-перше, ми встановимо матеріал для стола. Для цього у Base Color Map
встановимо карту, наприклад, світло. Ось такий колір може бути у цього стола. Двійним клацанням за потреби змінимо цей колір на більш темний, ну, наприклад. Виділимо усі елементи столу. Та натиснемо на цей матеріал і оберемо Assign Material to Selection. Або встановити матеріал до виділених об'єктів. Або можна натиснути на цю кнопку відповідно Assign Material to Selection. Ось тут перейдемо до камери, натиснувши всі першу камеру, та натиснемо відповідно вікно візуалізації. Стол має досить дивний вигляд, але реалістично, на наш погляд. Натиснемо Material Editor та створимо відповідні матеріали для інших елементів, використовуючи фізичний матеріал. По-перше, оберемо фізичний матеріал двійним клацанням миші. На відповідному матеріалі обраний матеріал буде пунктирною лінією. Обведено. У бібліотеці фізичного матеріалу, тобто presets, оберемо, наприклад, glass thin geometry, тобто тонка геометрія стекла. Цей матеріал, наприклад, встановимо на ось ці об'єкти, тобто чашки. Правою кнопкою Assign Material to Selection. Створимо візуалізацію, наприклад, щоб побачити, що змінилось. На візуалізації ми побачимо, що чашки мають прозору структуру. Але внутрі якийсь елемент не дуже, який нам подобається. Для води, тобто рідини, яка всередині чашок знаходиться, створимо інший фізичний матеріал та оберемо варіант glass, тобто стекло, solid geometry. Перейдемо до режиму перспективи. Оберемо першу чашку та внутрішню її частину, рідину, та застосуємо до рідини цей матеріал. Змінимо колір матеріалу за допомогою вкладки Basic Parameters, відповідно Base Color and Reflection. Наприклад, у першому випадку це буде якась синя рідина. Скопіюємо цей матеріал за допомогою клавіші Shift. Оберемо цей матеріал та застосуємо його для іншої рідини у іншій чашці за допомогою Assign Material to Selection та змінимо колір. Також здублюємо цей матеріал за допомогою Shift та застосуємо його до іншої рідини і оберемо ось такий колір та застосуємо матеріал до виділеного об'єкту. Останній елемент дублюємо за допомогою Shift. Виділяємо
застосовуємо та обираємо жовтоватий колір. Наприклад, жовтоватий колір. Перемикаємось у режим камери номер 1 та натискаємо F9 або Render Production для того, щоб побачити, як виглядає відповідно до цього ці елементи, які знаходяться внутрі. Ми бачимо, що вся рідина, тобто це вода прозора. Чому так сталося? Натиснемо Material Editor та беремо першу рідину, якій ми надали кольору. Це синій колір, ось ця рідина. Ми можемо побачити Transparency 100%. Тобто повністю прозорий матеріал. Змінимо цей показник до половини, наприклад, та отримаємо ще раз рендер. Завдяки зменшенню параметра прозорості ми маємо інший колір рідини. Отже, коригуємо цей показник на інших відповідно матеріалах. Та на візуалізації отримаємо відповідно до цього інші варіанти рідини. Створимо Physical Material для чайника. Застосуємо, наприклад, мідь. Пробачте, не виділив потрібний матеріал. Застосуємо у металах мідь. Та до відповідного об'єкта надамо. Створимо матеріал для тарілки. Відповідно, Physical Material. Активуємо Physical Material та оберемо Glazed Ceramic. Виділимо тарілку та застосуємо цей матеріал до неї. Та створимо ще один матеріал до кубку. Застосуємо його. Наприклад, Satin Gold. Або інший варіант золота та застосуємо відповідно для цього елементу. Додамо надпис
Задамо відповідну величину тексту та видалимо часть його. Встановимо відповідний угол. Та, наприклад, теж надамо йому якийсь, наприклад, ось цей матеріал. Подивимось, як це виглядає. Настроїмо фінальну візуалізацію. Встановимо 1000×1000 ширину та висоту фінального зображення. Перейдемо в іншу вкладинцю налаштувань системи візуалізації Autodesk RayTracer. Оберемо якість High та активуємо систему зменшення шуму Noise Filtering. Натиснемо кнопку візуалізації та зачекаємо, доки не з'явиться фінальне зображення. Це може бути процес на декілька хвилин. Отриману візуалізацію потрібно зберегти. Для цього ми використовуємо кнопку збереження. Вибираємо формат, наприклад, JPEG. Знаходимо відповідну папку. Вдаємо назву та натискаємо кнопку збереження. Обираємо Best Quality, найліпшу якість, та натискаємо OK. Дякую за увагу, навчайтесь разом з нами.